Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі «Будиночок в селі». Сьогодні у нас 28 квітня. Вибачаюся, відео буде на фоні бензокоси, тому що пора готувати вечерю нашому господарству. Ну, таке воно життя в селі з всіма прикрасами. Хочу показати вам сьогодні картоплю ранню, яку ми висаджували в березні місяці. Це було 23 березня і який результат на теперішній день. Ось така картопля, я її пробіглася, просапала, бо треба підгорнути. Картопля, ось ця частина у нас висаджена під агроволокно. Не можу сказати в порівнянні, тому що так висаджуємо ми її вперше вже. Наступного разу, як будемо живі, здорові, можу сказати в порівнянні, добре чи не добре. Така картопля, висаджували ми її з нітроамофоскою, кожну ямочку кидали нітроамофоску. Друзі, відео на каналі було в мене, як ми садили, але я його видалила, бо там якісь проблеми були з налаштуванням. Але хтось з підписників моїх встиг подивитися його, той знає, бачив, яку ми картоплю садили з гарними паростками. Вона була дуже-дуже гарно проросла. Ось ця картопля, частина в нас висаджена без агроволокна. Оця полоса, ось так уже. Отак, це вже без агроволокна ми висаджували її. Ну, вона, зрозуміло, трошки менша, але вже доганяє. Зійшла вона трошечки пізніше. Зараз на дворі дуже-дуже тепло, тому вона також гарно розвивається, росте і доганяє. Жучками спочатку збирали-збирали, потім вже нам надоїло, вчора покропили. Тому що жука напросиналося дуже багато. Що йому їсти нема, що на дворі тепло, він проснувся і з усіх городів на ранню картоплю до нас. Ну, потравили, далі буде видно, буде, ще будемо травити, але туди далі вже ж будемо біопрепаратами. Був у нас, друзі, мороз, то ми картоплю травили. Прикривали, спасали її, цю частину, що у нас була. Так, щось тут. Не зрозуміла з відео. А тут я крапельку забула прикрити і покажу вам, що було. Було мінус 3, гляньте, ось тут. І ось ця картопля. Вона зовсім замерзла. Якби ми її оце не накрили, хоча Вова мені не вірив, що буде мороз. Ось так би вона змерзла. І гляньте, знову жук. Тільки вчора покропили, жука куча. Вона відходить. Можливо, вона щось там і буде. Вже не такий урожай, зрозуміло. Вже не тоді, коли б хотілося, але вона, можливо, і буде. Отака, трошечки поодходила. Отут така полосочка, пару ямочок я не прикрила. І в мінус 3 її дуже-дуже гарно прибило. Вона повністю була чорна. Так що, от такі у нас справи. Отака картопля на 28 квітня, це і вже місяць, і трошечки більше. Так вона виглядає. Ну, будемо чекати, який буде результат у нас далі. Пробігла, просапала, бо під агроволокном, звісно, тут наросло, там чистенько, а під агроволокном на ній було ого-го, скільки бур'янця. Тепер можна і підгортати. Підростає морквичка, яку я висаджувала на зиму. Ось така гарненька, це в мене лосиноостровська. Одійшла цибулька, бо вона мені так не подобалася. Така вона нещасна була, бідова, ту, що на зиму садила, але бачу, набирає вона силу, набирається, гарненька робиться ця. Та і ця вже, в принципі, її доганяє. Оця штутгарт, що ми висаджували, також гарна цибулька. Хоча деяка там попадалася і міленька, ту, що я виписувала, але вона вся-вся гарно прижилася. От дивіться, я вам навіть покажу, що значить жага до життя. Оце я повикидала, якесь воно таке мені наче засохше було, таке невірне було. Я його з Віронікою відбирала, відкидала, а воно, гляньте, як ще і прижилося. Мені наче воно якесь сухе таке було, думаю, та воно не приживеться. Ну, є, що висохло, але гляньте, купка тут лежала і прижилося. Тепличка відкрита, тут у нас гуляє сквознячок, все закаляється вітром. Відкрита вона у нас аж до пізнього-пізнього вечора, аж по темному, годині в 10-й закриваємо її. Ще трохи капусти залишилося, але вже треба її вирвати. Вона
вже не потрібна. А це ось такі кабачки. Кабачок кавілі. Я висаджувала на Росану в кінці березня. І садила в ґрунт. Вже вони прижилися. Підросли деякі. Краще розвиваються, деякі гірше. Отака картинка. На ніч накриваю ще агроволокном, тому що плюс 9 для кабачка, огірка – це ще така холоднувата погода. Такі у нас справи на городі.